Ділянку траси, яка проходить через село Сільце, відремонтували у цьому році. Тож звістка про збільшення навантаження на цю ділянку дороги у зв'язку з будівництвом Бергівської об'їзної сприйняли неоднозначно. Велика дорога, раз до 5 кілометрів, якщо так брати. Якщо всі машини з великим грузом прийдуть сюди, то дуже буде погано, бо дорога, у нас і так багато є машин, особливо в Заріччі і в Сільці камйони. А зараз, якщо піде уся Європа через наше село, то буде катастрофа. Ну, я думаю, що це державна дорога, ми не можемо права її закрити. Ну, я думаю, що держава приділить більше уваги, щоб дороги були у належному стані. Не маємо права запрещати, бо машини не їхали нашим селом. То буде катастрофічно, бо ми єлі-єлі, нам державу вибилися, щоб ми зробили цю дорогу. Зараз у нас є трошки новою часток дороги, тільки в цьому році у нас більш-менш нормальна дорога. Якщо піде масивний об'єм транспорту, то її через рік вже практично зараз не буде. Всі хижі практично полопають стіни, якщо таким об'ємом піде, бо якщо, знаєте, якщо машина у нас, хати дуже близько біля дороги, нема відведення охоронної зони як такої, бо то населений пункт, об'їзної дороги у нас нема, то буде катастрофічно, бо будуть лопати стіни на хижах і так далі, руйнуватися. Сільський голова каже, хоч люди і обурені, та заборонити їздити вантажівкам немає повноважень. Ну, раз закрили дорогу, ми не можемо закрити дорогу, бо дорога є загального користування, вона є державна. Що проблема, звісно, буде, бо центральну вулицю ми в цьому році зробили. Хотілося б, що якщо пустять цю дорогу, щоб більше звертали увагу. Тамтешнім залишається сподіватися, що Бергівську об'їзну закінчить так, як і обіцяв міський голова – за 500-800 днів з моменту початку будівництва. А ділянка дороги через Сільце витримає потік вантажівок.